Ну і детальніше про подальші перспективи України в отриманні західної техніки, фінансової, політичної підтримки ми поговоримо з нашим гостем у студії Тарасом Семенюком, політологом-міжнародником. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Отже, три країни з 11 країн цієї коаліції зголосилися нам уже дати літаки. Хоча раніше всі наголошували на тому, що будуть навчати лише пілотів і не більше. Там казали про якісь складнощі з вивченням мови, якісь решта питань було таких у них нібито проблемних. І раптом бах, і всі проблеми вирішилися і вже дають літаки. Що змінилося? Чому передумали? Тому що основним, скажімо так, як знаєте, як ви йдете в оперний театр або йдете на концерт класичної музики, завжди є диригент, який керує оркестром. Цим диригентом, власне, у справі F-16 є Сполучені Штати Америки. Вони керують оркестром надання літаків, як і всієї зброї України. І тому від їхнього рішення, від того, як будуть далі просуватися, скажімо, рішення саме в внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки, від цього залежить теж і нам надання цих літаків. Ми маємо розуміти і не критикувати НАТО, Сполучені Штати і взагалі наших партнерів, тому що в демократичних державах немає рішення однієї людини. В демократичних державах працюють інституції. А це завжди є певний баланс думок, це завжди є певний консенсус. Тобто рішення, за це рішення мають, ну, як мінімум, проголосувати проста більшість. Так? І як тільки інституції дають добро, відповідні, да, тоді президенту простіше, скажімо так, приймати це рішення і офіційно про це оголосити. Епопея з F-16 дійсно триває надзвичайно довго. Але такий процес. Ми ж розуміємо, що ми ще на початку війни не могли думати навіть про якісь серйозні танки, про серйозне озброєння, а сьогодні ми вже говоримо про літаки. Тому, я думаю, це питання часу, і що дуже варто зазначити, що європейські партнери надзвичайно відкрито, і я хочу сказати, дуже швидко прийняли рішення допомагати. Тому що все залежить від Сполучених Штатів Америки в цьому питанні. І тут я би ще хотів зазначити, окрім навчань, які будуть відбуватися в Європі, в Румунії буде створено постійний центр навчання пілотів. Це дуже важливе стратегічне рішення, тому що пригадуєте, рік тому генерал Залужний, головнокомандувач, зазначив, що ми переходимо на стандарти НАТО. Збройні сили переходять на всі стандарти НАТО. І, очевидно, центр навчання в Румунії, він буде от таким основним центром, де будуть навчатися українські пілоти на натівських винищувачах. Ну, і це ближче до наших кордонів, зрештою. Ну, очевидно, це економніше, це, звісно, це є ближче, відповідно. Але я хотів ще спитати про диригентство штатів. Просто цікаво, а як це відбувається? Це ж не команда просто Байдена, типу, давайте літаки. Чи це якісь ідуть, можливо... Розумієте, з F-16 пов'язані дуже велика система обслуговування, серйозна система обслуговування. Хоча, я знаю, в Іраку використовували, під час війни в Іраку, F-16 використовували так звані мобільні станції обслуговування. Тобто літак приземлився, під'їхали, скажімо так, обслужили, і він полетів далі. Тобто не було такої великої проблеми. Знову ж таки, ми розуміємо, але це теж потребує певного часу, це потребує навчання. Ми не можемо, скажімо так, запросити, мабуть, не виходить нам запросити американських спеціалістів, які би проживали в нас. От так? Тобто ми максимум на що можемо сподіватися. Я думаю, і було би чудово, якби за прикладом іноземного легіону, коли добровольці з різних країн підсилюють нашу оборону, наші збройні сили, так само іноземний легіон пілотів. А чому ні? Тобто вони б могли теж брати участь в загальній справі, адже це війна не про Україну тільки, це війна про перспективи взагалі всього демократичного світу. Тому це дуже, як на мене, красномовне єднання, яке значно могло би посилити обороноздатність нашої держави. Ну і взагалі F-16 – це, ну скажімо так, це вже майже кульмінація от власне цієї підтримки, тому що після F-16, ну це хіба, якщо говорити про тактичну ядерну зброю. А Штати, до речі, теж сказали, що вони можуть допомогти в навчанні пілотів, якщо там не впораються європейські країни. Ще хотів спитати, от маємо зараз три країни, але в коаліції 11. Чи можна чекати на долучення до цих трьох ще когось з постачання літаків саме? І хто це може бути? Я думаю, що можна очікувати, але не всі країни Європейського Союзу мають F-16 в своєму арсеналі. До прикладу, Британія не має F-16.
так, наприклад, Швеція має свої літаки Gripen, так, хоча вони, наскільки відомо, теж потребують перед тим, як передати Україні, і було таке висловлене політичне рішення, все-таки теж тут буде без Сполучених Штатів не обійдеться, тому що деякі важливі елементи комплектуючих цих літаків теж походять зі Сполучених Штатів Америки. Ну, це процедура. В демократичних державах саме так працює, на відміну від авторитарних держав, тому що є певні інтереси, які мають бути, і вони всі мають бути узгоджені. І тоді в цьому і краса демократії, в цьому десь і дійсно по часу це затягується, але, ну, як то кажуть, іншого виходу немає. Але якщо ми говоримо про демократію, то як тут можна говорити про той факт, що США дали сигнал чи відмашку, ну, ці ж країни не зобов'язані підкорятися США. Та, вони можуть відмовитися? Ви знаєте, склалася така цікава історія, що європейські країни і Нідерланди, до речі, були перші ті, які висловили свою готовність віддати всі свої літаки F-16. Чому? Тому що вони переозброюються на літаки останньої, на моделі F-35. Так? Тобто вони значно посилюють свій авіапарк і вони їм, ну, практично не потрібні, тому що літаки F-35 в дечому замінюють в багатьох випадках замінюють кілька літаків F-16. Тому в цьому випадку я розумію, що Нідерланди були перші, які от, власне, якщо продовжувати історію оркестру, то є диригент, а є перша скрипка, тобто та, яка формує всю тональність оркестру. Відповідно, от Нідерланди були цією першою скрипкою, головною скрипкою, яка задала тон всім, всьому Європейському Союзу. І, очевидно, тоді всі країни, коли перші хтось проявляє свою ініціативу, очевидно, вони одразу тягнуть за лідером. А як щодо тих, хто ще не зважився на передачу нам літаків? Що їх, можливо, стримує і чи можемо ми якось вплинути на те, щоб переконати цю країну? Я думаю, що там, скажімо, тут я покликався фактично на коментарі колег-експертів, які значно краще від мене можуть коментувати, яку нам кількість літаків потрібно. Але на даний момент те, що ми маємо, те, що нам оголосили, в принципі, як вони кажуть, на перших початках буде достатньо для того, щоб кардинально змінити ситуацію на фронті. Дозволю собі пригадати випадок, коли ми отримали перші хаймарси. Якщо я не помиляюся, можливо, це були навіть перші 4 хаймарси, які приїхали в Україну, і вони кардинально за місяць змінили ситуацію на фронті. Тобто вони почали вибивати ось ці склади в радіусі від 40 до 60 кілометрів, так, в тилу ворога. Літаки будуть виконувати таку саму функцію, тобто вони будуть змінювати, скажімо, ситуацію на фронті, вони значно допоможуть в боротьбі, адже F-16 це не тільки винищувач, це і теж і протиповітряна оборона, так? Тобто це літак, це платформа, яка виконує багато функцій. Ну і очевидно, вони надзвичайно будуть стануть корисними нашим збройним силам і поповнять авіаційний парк. Тобто, очевидно, буде зміна на фронті, очевидно, буде, ми би хотіли вже зараз, але я думаю, все-таки, знаєте, інколи ми спілкуємося з колегами і кажуть, а може бути такий випадок, що десь несподівано F-16 з'явиться, коли ми навіть цього не будемо очікувати? А, це з серії розмов про те, що, можливо, вони вже є, але нам просто про це ще не кажуть. Я помітив дуже цікаву тенденцію, скажімо, за півтори року війни, коли нам щось обіцяють і кажуть, приїде там тоді-то, а насправді з'являється швидше. Так була історія з хаймарсами, тобто ми не знали, що вони ось вже працюють. Фактично, вони почали працювати, і тільки тиждень після цього нам офіційно сказали, що хаймарси вже працюють на полі бою. Несподіванки. Так. Несподіванки, я думаю, в мене, в принципі, така несподіванка може бути з F-16. Тобто ефект несподіванки, насправді, в стратегічному плануванні бойових дій, це є основа. Тобто ворог не повинен знати твої плани. Бо якщо ти його інформуєш про свої плани, очевидно, він може прорахувати певну протидію. Це є логічно. Тому, як на мене, цілком логічно і правильно було би таку створити несподіванку, коли ворог цього не очікує, і він, відповідно, не буде готовий відбитись і не зможе швидко побудувати протидію. І вона б нам знадобилася не лише на лінії фронту, бо багато експертів мені казали, що ці літаки були б дуже корисні і в тому, щоб відновити зерновий коридор, тобто відігнати російські військові кораблі від шляхів постачання зерна. Так, очевидно, ви маєте рацію. Тут в цьому випадку, я думаю, що наші ракетні війська, так, тобто наш військово-промисловий комплекс, який вже працює над виробництвом ракет, і пан Данило
Лавров, секретар РНБО, зазначив, що власне от в Криму найсучасніша система ПЗРК С-400, яка була знищена нещодавно на мисі, так, в Криму, так, власне була знищена українською ракетою. Це за його слів. Відповідно, якщо українська ракета може досягати таких... Буквально сьогодні, здається, Буданов сказав, що ми можемо будь-яку точку в Криму вже досягати. Тобто, значить, ракети виробляються. Десь виробляють, не знаю, в підвалах, не в підвалах, але десь вони все-таки виробляються. І масові обстріли, які відбувалися росіянами за останній час, фактично не знищили військово-промисловий комплекс. Хоча вони рапортували в своїх звітах, і офіційно російська пропаганда говорила, що все, Україна не має військово-промислового комплексу. Тобто демілітаризація, яку Путін ставив як за ціль, вона абсолютно не спрацювала. Тобто мілітарний комплекс, він працює. І чим більше ми будемо виробляти наших ракет, власного виробництва, артилерійських снарядів, нам конче потрібні патронні заводи. Так? Тобто це те, що ми маємо забезпечувати фронт і не очікувати лише поставок Заходу. Угу. Як щодо нашої готовності? От там в сюжеті йшлося про те, що там за 8-9 місяців можуть бути поставлені ці літаки. А коли ми будемо готові їх прийняти? Це ж велика інфраструктура, підготовка. В цьому випадку, ви знаєте, прем'єрка Данії, не пригадую ім'я, вона сказала, що вже цього року Україна в грудні може отримати перші 6 літаків від Данії. Тобто, а я думаю, що вони можуть бути і в листопаді. Все-таки, я думаю, тут з паном Ігнатом треба було би поговорити, він, мабуть, десь за чашкою кави міг би більше розповісти. Але я думаю... Але чи могли б нам ті ж такі західні партнери допомогти з тим, щоб пришвидшити розгортання цієї інфраструктури? Розумієте, справа дійсно в навчанні. Це не є просто навчання. Тобто українська школа пілотів, вона базувалася ще на радянській школі. Очевидно, це є Міги і це є Су літаки. А літаки НАТО – це дещо інший комплекс і завдань, і практик, і навчання. І вона дійсно потребує великого такого, ну скажімо так, масиву знань. І саме через це ця техніка працює безвідказно, і вона, ну як безвідказно, відносно, але в більшості випадків вона є абсолютно якісна. Так? Ви пригадуєте фільм, можливо, наші глядачі дивилися фільм «Останній Топган», і там, власне, оцей був момент, коли приступали пілотів до навчання, виконання завдань, і приходить головний герой з такою великою, такою книгою, так? І що він робить? Він викидає її в смітник. Власне, це такі книги, такі навчальні посібники, і при тому, що дрібним шрифтом вони даються пілотам для навчання. І таких книг є кілька. Тобто це є дійсно час на навчання. Якщо, як зазначають колеги-експерти, на стандартний курс навчання там орієнтовно 36 місяців, то, очевидно, ми не можемо очікувати 36 місяців. Тут ми покладаємось абсолютно на знання, вміння і таланти наших українських пілотів, які мають, тому що за ними, на них, як то кажуть, молиться вся країна, щоб вони швидше навчились. І це є великий масив відповідальності на їхніх плечах теж, щоб вони не затягували цей курс навчання. Бо саме від навчання пілотів, від підготовки інженерного, фактично, ремонтного складу залежить від того, коли нам дадуть літаки. Нам не будуть давати літаки, аби дати. Просто, щоб вони вже з'явилися на наших аеродромах. Тому що тут теж ж небезпека. Ворог буде цілити в ці літаки, очевидно, буде намагатися знищити їх. Ну, він зараз обстрілює інтенсивно доволі наші аеродроми. До речі, це цікаво, тому що тим вони дають сигнал, що вони можуть діставати будь-який аеродром в Україні, так, з будь-якої точки. Тобто вони начебто тримають під прицілом аеродроми. Цей сигнал не нам, це сигнал західним партнерам, що типу ви ще подумайте, чи давати літаки Україні, тому що ми можемо їх легко знищити. Я думаю, що військово-повітряні сили України, вони, очевидно, мають стратегію, як менеджерити, як ховати літаки, куди їх направляти. Це є, ну скажімо, я в цьому не маю жодного сумніву. Тим більше, що ми зараз маємо свої літаки радянського виробництва, і ті, які наші партнери нам передали зі своїх складів з Європейського Союзу, поки вони працюють. Але F-16, це, очевидно, буде з одного боку велике посилення і велика відповідальність їх все ж таки зберегти.
Щодо відповідальності, хотів вас спитати про слова Залужного. Він сказав, що Збройні сили України на порозі великого прориву. Чи не накладають такі заяви на нас якихось додаткових зобов'язань, так би мовити, під, перед міжнародними партнерами, які, ну, якщо сказав А, будуть хотіти, щоб було і Б, і С, а раптом не буде такого прориву? Головнокомандувач генерал Залужний, очевидно, він найкраще знає ситуацію, і він володіє, єдиний володіє от стратегією цього великого прориву і звільнення наших територій. Те, що ми називаємо контрнаступом. Тут очевидно, якщо пан Залужний це говорить, значить він не безпідставно це говорить. Ми бачимо, що є прорив зараз на лінії, скажімо, запорізькому напрямку, особливо в напрямку Роботино. І ми бачимо, що основна ціль – це є Токмак. Адже Токмак – це є така, умовно, міні-фортеця окупантів. І чому? Тому що туди сходяться залізничні і автошляхи, які йдуть з Криму. Відповідно, це є така певна перевалочна база, яка дозволяє окупантам накопичувати зброю і розподіляти її далі на передову. Відповідно, Токмак, взяти Токмак означає, це є півкроку до Криму, до фактично того, щоб взяти фактично Крим і перешив і північну частину Криму в так званий підвогневий контроль, як це називають колеги-експерти. Що це означає? Це те, що ми зможемо артилерію діставати будь-яку точку, яка знаходиться на перешийку. Це важливо з точки зору, очевидно, недопущення подальшої логістики. Адже першим і важливим кроком в контрнаступі це є знищення логістичних шляхів, логістика. Тобто зупинити постачання зброї і щоб окупантів вона зупинилась фактично від нестачі зброї або від затягування часу з подачі цієї зброї, з доставлення цієї зброї, окупанти будуть втрачати можливість оборонятись і, очевидно, вони будуть тоді залишати поле бою. Пан Тарасе, є ще одна тема, на яку я з вами хочу поговорити. Це смерть Пригожина і політичні наслідки, але після сюжету. Американська і британська розвідки вважають, що лідер вагнерівців Євгеній Пригожин таки був на борту літака і загинув в авіакатастрофі. Що тепер станеться з його підопічними? І як це вплине на імідж Путіна? Західних аналітиків розпитала наша Світлана Чернецька. Помста – це страва, яку потрібно подавати холодною. Саме цей вислів, який неодноразово вживав Путін, згадують західні аналітики, коли говорять про смерть Пригожина. Бо очільник Кремля не раз говорив, що найбільше поважає відданість, а найбільше ненавидить зрадників. Невдалий бунт вагнерівців 2 місяці тому він назвав ножем в спину. І вже тоді росіязнавці визнали – Пригожину більше не жити. Це доволі звична практика чинної влади РФ. Неугодні люди випадають з вікон та гинуть за загадкових обставин. Однією з найбільш вражаючих деталей є та, що в Росії це сприймається як належне, що це нормальний і природній спосіб боротьби з ворогами держави. Ніхто і бровою не повів. Це показує неймовірний рівень політичної дегенерації в Росії. Уявіть, приміром, у Британії лідер країни вб'є свого політичного опонента над домашньою територією, ще й потенційно може вбити невинних людей на землі. Ця політична дегенерація показує Кремль як гангстерську державу. Отже, сама смерть Пригожина не здивувала нікого ані в самій Росії, ані на Заході. Більше питань викликало те, що бунтар спокійно продовжував керувати групою «Вагнер» після невдалого походу на Москву. Втім, цьому теж є пояснення. Бійці Пригожина дуже потрібні Путіну в Африці, бо не лише заробляють гроші на золотих копальнях, але й поширюють російський вплив. Причина, чому Путін та Кремль не усунули Пригожина раніше, бо вони не могли поставити під загрозу роботу вагнерівців у Африці. І вони намагалися знайти шлях, як встановити контроль над ними і не переривати їхню роботу. Прогнозувати – це невдячна справа, але якщо вже треба, то, мабуть, відбудеться якийсь повільний процес переходу від цих самостійних місій до чогось, що буде під прямим контролем Міністерства оборони. Аналітики погоджуються, надто складно зараз щось прогнозувати щодо майбутнього групи Вагнера. Але акцентують на тому, що в ній залишилося доволі багато командирів з великим досвідом, яких поважають бійці. Приміром, той же Олександр Кузнєцов на прізвисько Ратибор. Інший варіант – на чолі вагнерівців поставлять когось із людей Путіна. Експерти, зокрема, називають ім'я генерала ГРУ Андрія Аверьянова. А ось щодо нового бунту через смерть лідера, аналітики доволі скептичні. Навряд чи найманці зорганізуються в адекватну силу. А такий публічний метод розплати з Пригожиним називають попередженням іншим опонентам Кремля.
Це він доносить важливе повідомлення. Він каже, навіть якщо ви Пригожин, навіть якщо ви контролюєте понад 25 тисяч бійців, навіть якщо ви дуже популярні в Росії серед військових блогерів, мене це не турбує. Я позбудуся вас, якщо ви посмієте поставити під сумнів мою владу. Тепер інші люди, які, можливо, думали відстоювати свої позиції, зараз швидко переоцінюють свої ризики, бо розуміють, що, як і в минулому, російська влада вкотре наздогнала людину, яка мала необережність кинути їй виклик. Смерть Пригожина возвеличить Путіна в очах росіян, кажуть аналітики, бо він знову показує себе сильним лідером. Але це матиме лише короткотривалий ефект для внутрішньої аудиторії. Бо насправді це радше демонстрація відчаю очільника Кремля у спробі втриматися за владу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Отже, пане Тарасе, щодо Пригожина. По-перше, не всі вірять, що він насправді помер. Тіло, принаймні, ніхто не показував. А на вашу думку, Пригожин швидше живий, чим мертвий, чи мертвий, чим живий? Ви знаєте, є дуже цікава книга, яку б я рекомендував почитати нашим глядачам. Називається вона «Dictator's Handbook» Брюс Буено де Москіто. До речі, можна в нас в книгарнях знайти в англомовних відділах. Чому я згадав цю книгу? Не просто. Тому що автор описує діяльність і природу життя диктаторів. Вони ніколи не прощають от таких от, скажімо, зрад. Да? І тому історії про те, що це міг бути не Пригожин, що це міг бути, я в абсолютно не вірю. Тобто це абсолютно стилістика не тільки Путіна, але й будь-якого диктатора. Тобто він мститься тим, тобто влаштовує помсту тим, хто його зрадив, особливо в найближчому оточенню. Але це не лише про помсту, це про сигнали, які Путін посилає цим вбивством. Перше, дуже важливе, що ми маємо розуміти тепер, фактично небо над Росією закрито для чиновників. Тобто ті, які плекали якісь надії або планували якісь, скажімо там, акції, називаємо це так, по зміщенню Путіна, по, скажімо, внутрішньому перевороту, тепер вони будуть думати 10 разів, чи сідати в літак і кудись летіти. Тобто, 23 серпня, це рівно 2 місяці з моменту путчу. Це, я так розумію, теж не випадковість. Ви знаєте, диктатори люблять от певно такий символізм в датах, символізм в цифрах. Так? Пригожин же ж ми пригадуємо під час свого так званого недопутчу, який він фактично запустив. Він збив, якщо я не помиляюсь, 2 літаки. Так? Своїми системами ПВО, які він мав на той момент. І тоді загинуло 10 російських пілотів. В цій катастрофі теж загинуло 10 людей. Тобто найближче оточення, фактично. Ви думаєте, навіть це було розраховано? Я думаю, так. Тобто в диктаторів завжди є своє особливе ставлення до цифр. Тобто символізм. Чому? Вони хочуть, щоб це було яскраво. Ну, така хвора уява, така хвора психіка в них є. Вони хочуть, щоб це було, скажімо, як вони це називають, знаки часу настали, і тому, відповідно, вони це творять, вони роблять будь-які дії. Тому я не думаю, що версія про, що це не був Пригожин, вона є, скажімо, правдивою. Абсолютно, це є сигнал, це є вбивство, і це є сигнал всім, що той, хто десь плекав якісь надії виступити проти Путіна, він теж під прицілом. Ну, і, очевидно, я думаю, що сьогодні олігархи і чиновники масово будуть скуповувати броневагони і будуть пересуватися залізницею, як мінімум. А щодо наслідків для групи Вагнера, чи не викличеться це там протестних настроїв всередині цієї групи? Чи не варто нового якогось походу на Москву очікувати? Вдарю пастири і вівці розбіжаться, в Біблії написано, так? І це дуже цікава фраза, вона споконвіку дуже важлива. Тобто, якщо забирають лідера, ну, скажімо, нема на кого орієнтуватися. Забирають символ влади, і, скажімо, підопічні розбігаються. Це те, що, скажімо, перед початком війни і в перші дні війни Кремль планував усунути символи влади. Тобто усунути президента України, керівництво нашої держави, Кабінет міністрів, Верховну Раду. І таким чином, скажімо, зробити сліпим народ, який би не мав на кого орієнтуватись. Те, що
президент Зеленський залишився в Києві, це було знак символу влади. Влада залишилась, так? Тобто він є як обраний президент. І, очевидно, це зіграло дуже велику таку мотиваційну історію для територіальної оборони всіх міст, не тільки Києва, для наших військових, які в перші години зустріли ось, власне, атаку російських військ. А тут з Вагнером все зрозуміло. Я думаю, якщо вбили ватажків, то навряд чи хтось серед них знайдеться, який візьме на себе це лідерство, тому що він теж буде вбитий. Тобто, я думаю, що історія з Вагнером закінчена. Але є повідомлення про те, що російський добровольчий корпус запропонував вагнерівцям приєднатися до боротьби проти російської влади. Так, я бачу це повідомлення. Як думаєте, охочих геть не буде? Це я думаю, що ви ж бачите, що після цього так званого нездійсненного путчу, так, Путін запропонував вагнерівцям перейти під, так як то кажуть, крило Міністерства оборони Росії. Тобто влитись в регулярну армію. Деякі це зробили, деякі цього не зробили. І тому, очевидно, якщо б вони влилися в так званий російський добровольчий корпус, очевидно, це би підсилило оцих хлопців в боротьбі проти путінського режиму. Але мені невідомо зараз, чи хтось перейшов на цю сторону, чи ні. Це, власне, поки нікому не відомо. Так, поки невідомо, побачимо згодом. Тобто ми, я думаю, що в недалекому майбутньому ми зможемо оцінити, чи справді ефективно вони хочуть боротися проти путінського режиму. Адже після вбивства Вагнера, так, тобто Пригожина, очевидно, ватажки вони заявили про свою, скажімо так, неприйняття такого кроку з боку Кремля. Але в цьому є, знаєте, десь і сила диктатора, що він ламає ситуацію тоді, коли ніхто цього не очікує. Подивимося, як ситуація буде розвиватися, але я думаю, що на найближчій перспективі історія Вагнера є абсолютно закінчена. Але ж от у сюжеті попередньому йшлося про те, що Вагнер Путіну потрібний не лише тут, а й в Африці, наприклад. Чи є йому сенс якось їх заохочувати, щось їм пропонувати? А яка проблема Путіну створити нові такі військові угрупування? І я, наскільки знаю, такі вже угрупування є. Тобто замінити Вагнера, розумієте, буде дуже багато охочих, які захочуть їхати досвідчені в Африку. А хто казав, що інші не будуть досвідчені? Це ж питання часу навчитися досвіду і набратися досвіду. Тому я думаю, що паралельно рішення з ліквідації Пригожина було прийнято, я думаю, саме в день, коли відбувався цей похід на Москву. Так, його не зробили одразу, так би мовити, дали зрозуміти, що все прийняли, заспокоїли, навіть дали можливість Пригожину полетіти до Африки, начебто там зафіксувати нові контракти на роботу, мабуть, Пригожин вже собі подумав, куди він буде витрачати гроші. Так? А сталося те, що ми бачили, відповідно, це є знак, брутальний знак того, що так буде зі всіма, хто буде намагатись мені переходити дорогу. Тобто Путін таким чином намагається зміцнити свої позиції в країні. Ну і, очевидно, навіть дати сигнал тим, хто підтримував Вагнера. Адже ми пам'ятаємо, як вітали Пригожина в Ростові. Чи хтось вийшов на протести? Ніхто. Ні, щось не видно. Ніхто. От вам і відповідь на, власне, на те, що ми можемо назвати протестні настрої в Росії. Люди там не будуть протестувати. Тобто сила диктатора заключається в тому, щоб подавити максимально ось ці протестні настрої і не дати можливість прорости опозиції. А як щодо політичного впливу смерті Пригожина на Лукашенка? Він гарантував безпеку Пригожину. А хоч він тепер відмовляється, він тепер каже, що він не гарантував, але всі чули, що він гарантував. Як це на ньому позначиться? Ну, Лукашенко завжди намагається грати, так би мовити, сидіти на двох стільцях. Він взагалі є майстер сидіння на шпагаті, я би навіть так сказав. Тобто він вміє грати на дві сторони і максимально витривало це в нього виходить. Витримка в нього феноменальна. Очевидно, так, він говорив, що він гарантував безпеку. Зараз він відмовляється від цих слів. Тому ми і не сприймаємо до слова Лукашенка серйозно. Саме через це. Добре. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що
Це чудовий приклад, вся ця ситуація з Пригожиним, того, як це домовлятися з Росією. От Пригожин домовлявся, і його, власне, не існує більше. І це, ну, одна з причин того, що і Україні не варто домовлятися ні про що з Росією, щоб не припинити існування. Ви погоджуєтеся з такою думкою? Я абсолютно погоджуюся з міністром закордонних справ. Він мудрий чоловік, він не знає, що він говорить. В цьому плані, знову ж таки, диктатор розуміє тільки силу. І це не тільки про Путіна. Будь-який диктатор розуміє і боїться сили. Бо якщо ти його закликаєш до переговорів, він це розуміє як слабкість. І він буде далі наступати. Тобто він буде, ще, він буде створити всім ситуацію так, щоб тебе максимально ліквідувати. Тому з диктатором не домовляються. Да, до прикладу, в мене були в перші дні, фактично перші місяці війни, коли мені писали мої колеги з різних країн Європейського Союзу і казали, типу, треба сідати за стіл переговорів. А в мене було просте питання до них. А дайте мені стратегію переговорів з кілером. Завдання в кілера – вас ліквідувати. Про які переговори ви можете говорити? Немає. Але чи усвідомлять зараз на Заході оцей приклад, як причину не домовлятися з Росією? Нашу аргументацію там чують? Захід дуже складний в цьому плані, тому що є еліти, які все-таки плекають надії, що з Путіним можна домовитись, так? Очевидно, з Путіним можна домовитися, якщо ми відмовляємося від території, які вони захопили після 24 лютого. Очевидно, він тоді піде на переговори. Але такої... це буде тимчасове перемир'я, я думаю. Очевидно, це буде передишка для підготовки до наступної війни. Тому домовлятися немає сенсу. Очевидно, він розуміє тільки силу. Тому наша основна надія, це, звісно, це Збройні Сили України, які є цей єдиний аргумент, який, очевидно, дає розуміти тому, що диктатор може бути ліквідований, а інакшого виходу немає, ні про які переговори з ним не може йти мова, лише з позиції сили. Тобто, коли Путін буде розуміти, що він втрачає, коли він буде розуміти, що втрачає території, саме з півдня розпочався контрнаступ, щоб, власне, от вибити ось цей основний аргумент і цю ціль, яку Путін ставив перед собою, щоб, власне, пробити ось цей коридор з Криму до Росії через Запоріжжя, Запорізьку, Херсонську та Донбас території до Росії. Тому я думаю, що аргумент сили, він все більше і більше переконує Захід в тому, що з Путіним домовитись нереально. І саме тому вони нам дають зброю. Тому що без зброї, очевидно, аргументи будуть слабкими.